Доброго вечора, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І про головні події коротко. У Миколаєві в Інгульському районі відкрили нову сімейну амбулаторію, яка обслуговуватиме близько 9 тисяч людей. У Миколаївському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти відбулася щорічна підсумкова колегія освітян. І сьогодні заслужені нагороди отримали найкращі миколаївські спортсмени року. Президент України Петро Порошенко підписав головний фінансовий документ – закон про державний бюджет на наступний рік. Гарант Конституції та присутній під час підписання прем'єр-міністр висловили власні думки щодо бюджету 2017. Ухвалений минулого тижня Верховною Радою державний бюджет і президент, і прем'єр-міністр вважають бюджетом розвитку та зростання України. Він передбачає зростання економіки, зокрема реалізацію масштабних інфраструктурних проєктів щодо будівництва доріг, підвищення мінімальної заробітної плати, заплановані і заходи для забезпечення громадян ліками. Те, що ми забезпечимо з 1 квітня вже безкоштовні ліки для хронічних хворих, гіпертонія, цукровий діабет, бронхіальна астма, і беззаперечно те, що ми розглядали на Раді національної безпеки і оборони фінансування Збройних сил України. Тобто фактично ми збалансували бюджет таким чином, що він є якраз в інтересах людей і нашої прекрасної держави. Як зазначив Петро Порошенко, кошторис країни на наступний рік реформаторський і водночас соціальний. Він захищає як вітчизняного виробника, так і працівника, а також значно покращує інвестиційний клімат у державі загалом. Я сподіваюся, що після ретельного аналізу наших змін до законодавства інвесторами, міжнародними експертами, ми продовжуємо своє сходження по сходинках рейтингу Doing Business і декілька надзвичайно важливих кроків в цьому напрямку буде зроблено. Також бюджет детально розглянули на засіданні Ради національної безпеки та оборони, зокрема частину про видатки на сектор безпеки, що становитимуть у наступному році 5,2% від валового внутрішнього продукту. Вони сконцентровані не тільки на грошове, медичне, речове та продуктове забезпечення, а й на фінансування державного оборонного замовлення. Перше, ті нові зразки озброєння, які ми розробили за останні 2,5 роки, перейдуть із процесу випробування до безпосередньої постановки на озброєння, що значно посилює бойові можливості наших Збройних сил. Нагадаємо, закон про державний бюджет України на наступний 2017 рік Верховна Рада ухвалила в ніч на 21 грудня. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Ворог продовжує обстріли українських позицій на сході України. Вогонь ведеться із зброї різних калібрів, в тому числі заборонених мінськими домовленостями. Минулої доби відбулось 37 обстрілів на всіх напрямках. Про це йдеться у зведенні прес-центру штабу АТО. Минулої доби російські окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій. На Маріупольському напрямку по Широкиному тричі вогонь вели танки. Також зафіксовано обстріли 122-мм артилерії та озброєння БМП. З мінометів різних калібрів окупанти вели вогонь по Талаківці і Широкиному, з гранатометів великокаліберних кулеметів по Широкиному, Мар'їнці, Павлополі та Водяному. На Донецькому напрямку з мінометів бойовики вели вогонь по Луганському, з гранатометів великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по Авдіївці, Опитному, Південному, Зайцевому та Луганському. На Луганському напрямку з гранатометів було обстріляно Станицю Луганську. Загалом відбулося 37 обстрілів. Перші казарми вітчизняного виробництва для військовослужбовців Збройних сил України з'явилися на Львівщині. Збудовані з нуля збірно-щитові будівлі кубрикового типу вже за кілька днів замінять декільком сотень вояків холодні намети. В селищі Старичі Яворівського району за півроку збудували 6 нових казарм, які здатні вмістити від 400 до 700 осіб. Крім цього, військові капітально відремонтували 4-поверхову будівлю, в якій може поселитися близько 750 чоловік. І обладнують місце під фундамент ще для 2 казарм. Люди до нас прибувають на навчання. І наша задача – забезпечити їм належні умови розміщення. Тобто проживання, харчування, щоб люди відчували, розміщувалися в зручних, затишних казармах і, відповідно, могли підвищувати свій професійний рівень, тобто нормально навчатися. Для цього ми створюємо всі ці умови. Військові 184-го навчального центру Національної академії сухопутних військ
Кажуть, що ці житлові приміщення практично не відрізняються від казарм, збудованих за стандартами НАТО. В цьому році виділи фінансування, закінчили 4-поверхову казарму, ну і друга вона діюча 4-поверхова казарма. Ну, на сьогоднішній день побудовано вже, я можу сказати, що в цьому році дві казарми. І ще дві, думаю, до кінця опалювального сезону там здадуть. Умови доволі хороші, тепло, температура стабільна, зовсім нові умивальники, так же само, як і туалет. Всі умови дотримані. До кінця наступного року в навчальному центрі планують добудувати решту казарм та розмістити в них весь особовий склад, який залучається до польової виучки. На будівництво і ремонт казарм оборонне відомство виділило 25 мільйонів гривень. Ірина Монастирська, Віктор Ануфрієв, військове телебачення. І сьогодні на Миколаївщині відбулось відкриття капітально відремонтованої казарми військової частини Очаківського гарнізону. Матеріали про це ми покажемо в ефірі в наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. І до інших новин. В місті Миколаєві відкрили нову сімейну амбулаторію номер 3, яка обслуговуватиме близько 9 тисяч людей, котрі проживають в районі ПТЗ, проспекту Мира та в Широкій Балці. Структура центру первинної медико-санітарної допомоги є наступною – адміністративне відділення, діагностичне та лікувально-профілактичне відділення. Ідея сімейних амбулаторій в тому, щоб жителі ближчих районів могли пішком за короткое час добратися до амбулаторії і отримати якісний медичний сервіс. Це те, к чому ми всі стремимося – дати миколаївцям якісний медичний сервіс. У новій амбулаторії – сучасне обладнання. В діагностичному відділенні є рентгенологічний, лабораторні комплекси та функціональна діагностика. Також є соляна камера. Завдяки спеціалізованому обладнанню постійно підтримується певна температура та вологість повітря, концентрація іонів солі, які благотворно впливають на організм. Не кожна лікарня може дозволити собі таке обладнання. На прийомі працюватиме два педіатри і терапевти та виїзна бригада. Для того, чтобы есть и пожилое население, да, будут выездные бригады здесь работать узких специалистов по специальным дням. То есть больные будут подготовлены заранее, когда будут приезжать специалисты, они будут просто их здесь принимать в этой поликлинике. Будівлю реконструйовано з реабілітаційного центру дитячої поліклініки номер 1. Будівництво сімейної амбулаторії обійшлось міському бюджету у 3 мільйони 950 тисяч гривень. Ще 80 тисяч було витрачено на придбання медичного обладнання, 210 тисяч гривень – на меблі. Був закуплений флюорограф на 1 120 000 з імпортною трубкою Toshiba, цифровий, який дозволяє зробити дуже якісні, хороші знімки. Він єдиний у нас в місті. Сімейна амбулаторія номер 3 розташована за адресою провулок Кобера 15А та вже чекає на своїх перших пацієнтів. Євгенія Голубова, Артем Беліпов, телевізійні новини Миколаївщини. Поточні питання галузі освіти обговорили на підсумковій колегії Департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації, а крім того, вручили стипендії кращим студентам області. На колегію запросили всіх керівників загальноосвітніх навчальних закладів, професійно-технічних та вищих училищ, працівників Департаменту освіти та Інституту післядипломної педагогічної освіти. Основним питанням, що розглядалось на колегії, стало військово-патріотичне виховання сучасної української молоді. Я розраховую на те, що велика кількість демобілізованих наших земляків, які прийшли горнила цієї страшної війни, прийдуть до шкіл і будуть активно співпрацювати із нашими освітянами. Це, власне, є одне із головних завдань на 2017 рік. Як говорять філософи, ми одолжили час, в яке живемо, своїх дітей. Тобто ми розуміємо, що ми говоримо. Як ми будемо дивитися дітям в очі, якщо ми щось зараз не зробимо? І мінімум, то, що ми можемо зробити, це... общаться, проговаривать и говорить им о правде, которая происходит там, в зоне АТО. Також на колегії Департаменту освіти вручили стипендії облдержадміністрації. Ці учні і студенти будуть отримувати стипендію протягом всього навчального року. Я залюбки і задоволенням буду вручати сьогодні і від імені адміністрації, і від свого імені, від цього депутатського корпусу стипендії тим обдарованим дітям, які сьогодні не тільки вчаться, а й суспільну думку підтримують таку, що освіта – це дійсно є основа розвитку громадянського суспільства. Всього на конкурс на отримання стипендій було подано 34 претендента, але конкурсна комісія, яка була відкритою, працювали в відкритому просторі, вони обрали найкращих 9 стипендій.
Для самих студентів таке визнання облдержадміністрації є дуже важливим. Це плідна робота в благодійній діяльності, плідна робота в науковій діяльності, в навчанні. І дуже приємно, що облгосадміністрація і облрада визнали мої заслуги і дуже приємно отримати цю стипендію. В ході засідання колегії також було розглянуто організацію курсів підвищення кваліфікації для освітян, стан безпеки життєдіяльності в навчальних закладах області та інші питання. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ялинка від губернатора. В обласному палаці культури стартував марафон новорічних заходів для маленьких миколаївців. Розважальна програма, подарунки та святкові привітання від Діда Мороза – це далеко не все, що чекає на дітлахів. Напередодні новорічних свят обласний палац культури, не зраджуючи традиціям, перетворюється на епіцентр розважальних заходів для дітей. Організатори запросили на ялинку понад 2000 дітлахів з усієї Миколаївщини. В основному діти малообезпечені, діти-сироти, діти багатодітних сімей. Ну, така, це, так сказати, незахищена категорія дітей. Масштабне святкування складається з декількох етапів. В этом представлении заняты все творческие коллективы областного дворца культуры. Преимущественно все детские. Артистов – это более 200 человек занятых в представлении. Первая часть – это игровые программы, это знакомства, это конкурсы, викторины. И вторая часть – это волшебная сказка «Карусели вокруг ели». До свята долучилися волонтери. Для дітлахів, чиї батьки не повернулись з зони проведення АТО, підготовлені особливі подарунки. Ребенок рисует или заказывает, что он хочет, и мы им дарим именно конкретно данный подарок. Те детки, которые помладше, и верят, да, как бы в чудо, под елочку, чтобы подарок был, мы передаем непосредственно мамам, и они уже будут открывать. Те, которые постарше, уже передаются в руки. Новорічний марафон ялинкових урочистостей триватиме до 2 січня. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники та правоохоронці розповіли школярам правила безпечної поведінки в період свят. Профілактична бесіда відбулась у 28-й загальноосвітній школі. Співробітники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Миколаївській області спільно з представниками патрульної поліції Миколаєва спілкувалися зі школярами стосовно дотримання правил безпечної поведінки в період святкування Нового року та Різдва. Рятувальники розповіли про причини та наслідки виникнення пожеж, надзвичайних подій, зокрема травмування і загибелі людей на водних об'єктах в зимовий період. Окрему увагу під час заходу приділили використанню піротехнічних виробів – салютів, петард, фейерверків. Співробітники служби порятунку та патрульні поліцейські розповіли про їх різновиди, небезпеку, яку вони можуть становити. Сьогоднішніми слухачами стали учні 6 класів. Під час бесіди їм було нагадано номер служби порятунку, правила використання вогнегасника та дії при пожежі. Також провели з ними розмову щодо недопущення надзвичайних ситуацій під час зимових канікул. Також привітали всіх з наступаючим Новим роком та різдвяними святами. Крім того, рятувальники продемонстрували дітям елементи одягу вогнеборців, розповіли про його захисні властивості, а також показали первинні засоби пожежогасіння та правила їх застосування. Якщо пожежа, площа пожежі не більша, ніж футбольний м'яч, спробуйте загасити її самостійно. Чим взагалі можна потушити вогонь? Земля, вода. На згадку про зустріч рятувальники подарували дітям інформаційно-просвітницькі листівки та буклети з номером служби порятунку 101. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. В Інгульському районі Миколаєва правоохоронці влаштували рейд. Предметом перевірки стали незаконні торгівельні точки. Про це повідомляє відділ комунікації Головного управління патрульної поліції в Миколаївській області. Під час спільного рейду поліцейських управління превентивної діяльності, управління патрульної поліції Миколаєва, представників Державної екологічної інспекції та місцевих адміністрацій на території обласного центру виявлено 6 правопорушень, котрі кваліфікуються як торгівля з рук у невстановлених місцях. По дислокації у нас по определеному адресу виділяється определене кількість точок. Тобто по адресу космонавта 76-1 було виділено 5 місць. И если предприниматели, допустим, приезжают
з других городов теж, вони обращаються, знаходимо можливість виділити місце. Відносно 7 правопорушників складено адміністративні протоколи, вилучено 28 хвойних дерев та 150 кілограмів інших товарів, які до прийняття рішення знаходитимуться на відповідальному зберіганні. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Справжнє шоу подарував миколаївцям Український академічний театр драми та музичної комедії. Каскарями виступили директор та головний режисер театру. Прем'єра новорічного шоу в двох діях «Раптом у казці» або «Лавка чарівних бажань» відбулась на великій сцені театру. Новорічне шоу – власний проєкт театру. Режисером-постановником виступив головний режисер Олег Ігнатів. У виставі був задіяний весь творчий колектив театру, включаючи і директора Миколу Берсона та головного режисера, які цього разу постали перед глядачами у ролі добрих каскарів. До прем'єри готувалися завчасно. Збирати матеріал до шоу почали ще у березні цього року, а репетиції розпочалися у листопаді. Яркое, костюмное, разнообразное шоу, где много песен, танцев, интермедий, где познакомиться с разными персонажами сказочными. В новогодние дни все становятся немножко детьми, и живем мы как в сказке. Поэтому и пожелания хочется, чтобы были сказочные, да? Чтобы на душе было хорошо, чтобы не было никаких треволнений как в доме, так и в нашей стране. Глядачі мали змогу насолодитися вокальним співом та живою музикою у виконанні оркестру. Ірина – постійний відвідувач театру, знайома із багатьма постановками Олега Ігнатєва, які усі присутні очікують на казку. От новогоднього шоу стараємося ходити кожен рік, чекаємо з удовольствием, веселье, красок, отдыха. Сейчас очень много молодежи, это очень радует, и интересный балет, и молодые таланты, это радует, что в театре появилась молодежь, и приятно ходить на любые спектакли. Напередодні Нового року не тільки діти, але й дорослі чекають на диво. Адже усім нам інколи так хочеться хоча б на один вечір перетворитися на маленьких дітей, які з широко відкритими очима і щирою посмішкою на обличчі чекають на подарунки від Діда Мороза. Олена Спірюгова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Новорічну зустріч спортсменів та прибічників активного способу життя організувала відома мережа фітнес-клубів «Жимстайл». За підбиттям спортивних підсумків року не забули і про новорічний настрій для вихованців спеціалізованих дитячих закладів. Керівництво клубу не стоїть осторонь спортивних подій міста, тому партнерів, друзів та просто любителів спорту назбирали чимало. Мы совместно с Максимом Ревдой также сейчас ведем проект «Стоп Дракс МК», который также «Джимстайл» поддерживает нас. Постараемся вывести ее на максимально, сделать популяризацию этой акции в нашем городе. Дипломи від спортивної мережі отримали відомі спортсмени та команди. Серед них – команда з американського футболу «Миколаївські вікінги» та переможці міських змагань з кросфіту. Штурмової 79-ї аеромобільної бригади по кросфіту, чемпіони України, дами і господа, ваші аплодисменти! Вже наступного дня особиста команда Максима Бревди відвідала вихованців двох центрів соціально-психологічної реабілітації. На зібрані під час благодійної акції кошти придбали продукти харчування, господарські речі, одяг та медикаменти для дітей. Для них організували виступи новорічних героїв, фокусника та можливість поспілкуватися з пухнасними мешканцями зоопарку. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині підбили підсумки спортивного року та оголосили прізвища кращих спортсменів області. В урочистій обстановці відбулася церемонія нагородження переможців премії «Лауреат спортивного року 2016». Перед початком нагородження всіх учасників церемонії запросили на фотовиставку. Свій фотозвіт про перебування на Олімпіаді в Ріо представив миколаївський спортивний фотожурналіст Анатолій Білоножко. Эти состязания останутся памятными. А то, что вот получилось, я запечатлел на снимках, я постарался здесь отразить и звезд мирового спорта, и выступления наших николаевцев, как бы там ни было. Ну, очень приятно, очень, знаете, красивые спортсмены, красивый зал, эмоции. Ну, посмотрите, для меня это было главное – передать эмоции.
На світлинах можна побачити найемоційніші виступи спортсменів. Фотографу вдалося охопити саме ту мить, що не залишає байдужими нікого. Виступи фехтувальників, стрибунів у воду, двобій ватерполістів – яскраві моменти Олімпіади в Бразилії. Деякі герої фотографій були присутні в залі на церемонії нагородження. Рік, що минає, для наших спортсменів був урожайний. Семеро миколаївців представляли нашу державу на Олімпіаді. В Паралімпійських іграх брали участь 12 миколаївців. Вони перенесли важку адаптацію, але виступили гідно. Неожиданностей хватало, конечно, причем как со знаком плюс, как со знаком минус. Вот. Одна из неожиданностей этой Паралимпиады – это как раз вот Олег Науменко, который, в принципе, новичок. Вот. Фехтование, в принципе, считается, что выиграть на первой Паралимпиаде медаль фактически невозможно. Вот. На второй, на третьей. Вот, спортсмени добираються до таких високих результатів. Вот, ну, йому вдалося. На силі духу спортсменів, прагнені йти до своєї мети, наголосили під час вітання представники влади. Будь-які почуття, які ми отримуємо від заняття спортом, це не тільки ендорфін, який потім нас надихає на посмішки, на великі події. Це спорт – це спосіб життя. Чому я саме так кажу? Тому що колись в дитинстві я займався спортом. 16-й рік дуже багатий на результати. На результати олімпійських збірних і на результати паралімпійців. Я хочу привітати і щиро подякувати спортсменам, які не тільки в спорті, а й в житті є першими, кращими. За досягнення на Олімпіаді та інших турнірах міжнародного рівня спортсмени та їхні тренери отримали державні нагороди, названі і переможці у 10 номінаціях. Зазначимо, що найкращими спортсменами вже в четверте стали Ілля Кваша та Ольга Харлан, а в номінації «Сильні духом» переміг двічі паралімпійський чемпіон Геннадій Бойко. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини, я з вами прощаюся і бажаю гарного вечора. До побачення.